Фонтани на центральній площі міста не працюють і так уже п'ятий рік. Два водограї зупинили у 2017-му. Черговий ремонт їх уже не врятував би. Власне, зупинили через те, що нормальної експлуатації вони вже не піддавалися, повністю були зруйновані мережі води під землею, власне, через що і постійно просідала плитка, постійно йшли великий перерозхід води. Чаші також втратили свою герметичність, ну і виглядали вони зовсім не так святково, як би мали виглядати фонтан. Відновлювати роботу фонтанів не збираються, каже Василь Новачок. Замість них на площі планують збудувати нові пішохідні. Робитимуть це у рамках реконструкції усього Майдану. Щоправда, коли – невідомо. Планували, в 17-му році грошей було трішки більше, відремонтувати фонтани при реконструкції Майдану Незалежності в місті Хмельницькому. Тоді ж були зроблені попередні пропозиції, був конкурс, визначили переможця, визначили ескіз, як би мав виглядати Майдан Незалежності, ну, але на тому поки що все зупинилося. Згідно з проєктом, який переміг, Майдан має отримати геть новий вигляд, але реконструкцію з року в рік відкладають. Ми повністю розробляли нову концепцію площі, в тому числі там, з підземним паркінгом, в тому числі і з частиною зеленої зони на самому Майдані. Ну, але в нас є проект «Переможець», класний проект, але то дуже дорогий проект. Його вартість ще в 2018 році оцінювалася близько 100 мільйонів. В цінах 2021 року це буде там 150-170 мільйонів. На це в нас зараз немає ніякого фінансового ресурсу. Нагадаємо, що з 2017 року у Хмельницькому збудували 4 нових фонтани – на площі Свободи, на Привокзальній площі, у Дендропарку та у парку імені Чекмана. Працюють водограї і у сквері імені Шевченка. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.